Ось отакі красунчики. Зараз уже заберуть їх. Так, що перекладаємо? Сюди як до вас. Хочете, да. Бо вони, бачите, вже по цьому по воді побігали. Так, ну тут їх 13 штук вивелося. Там пару яєць оцей десь пропало. Потім пару яєць не вивелося, завмерли. Не знаю чого. Ну багато було під це цією пачкою. Ні, ні, це саме маленьке, це те, що сьогодні вилізло. Ні, нормально воно, бачите, хороше. Просто що саме маленьке. Ці вже бігають. Ви ж не даєте не антибіотики? Ні, ні, каченя там я не даю взагалі. Ні. А що, я зараз вам покажу. Да, давайте занесіть їх в машину, у вас тепло в машині? Так.